Доброго дня, 13.30. Ми продовжуємо розповідати про події четверга, 30 травня. В студії ведуча Світлана Поробок. Аптека номер 1 горіла сьогодні в Хмельницькому на вулиці Кам'янецькій. Сталося це близько 9 ранку. Про це повідомив помічник начальника чергової зміни Ростислав Вітер. За його словами, попередня причина пожежі – замикання в електрощитовій. Займання рятувальники локалізували о 9.30. Травмованих та загиблих немає. По прибуттю було встановлено, що повністю задимлений торговий зал аптеки та з адміністративних приміщень надходить дим. В складі двох ланок ГДЗС було організовано розвідку та встановлено, що пожежа виникла в приміщенні електрощитової. Площа пожежі орієнтовно 2 квадратних метра. Пожежа була ліквідована в найкоротший термін. Нічого не постраждало, людина момент. Від того, що відбувалося в аптеці, буквально було декілька чоловік. Все спрацювало згідно нашого плану евакуації. Всі працівники, які були на той час на роботі, зразу ж вийшли згідно правил на вулицю. Викликали згідно наших вимог. І пожежники приїхали. Нам потрібно провести санітарну обробку, тому що пошкоджень внутрішні немає, але від того, що був дим, потрібно все помити, згідно наказу, все підготувати до роботи, все. Парад близнюків відбувся у Хмельницькому. У 8-ме вулицею Проскурівською в центрі міста прийшлися близько 100 пар двійнят та близнюків. Про це повідомила заступник начальника управління молоді і спорту Хмельницької міської ради Олена Мандзій. За її словами, цьогоріч в обласному центрі від початку року народилося 22 пари близнюків та двійнят. 80-90 пар близнюків зараз вже є зібраних. Це хмельничани. Вікова категорія, ну, від народження в нас є в візочках зовсім маленькі, по кілька місяців, і не обмежено. До Дня захисту дітей, але разом з тим ми хочемо якось відокремити діток таких особливих, щоб вони побачили всі свої плюси в тому, що вони такі, що в них є братик або сестричка ідентичний їм, що вони не одні такі, що їх багато. Учасниці всесвітньої мотоциклетної жіночої естафети із Хмельницького сьогодні вирушили до Кам'янця-Подільського. За графіком – екскурсії містом, обід та дорога до Чернівців. Розповідає український амбасадор естафети Олена Пухова. За її словами, учора дівчата подолали найдовший відрізок шляху за весь час перебування в Україні – понад 550 кілометрів. Більше розповість Анастасія Олексюк. На Хмельниччину приїхало 9 учасниць з Австралії, Канади, Латвії, Румунії, Бельгії та України. Латвійський амбасадор Джоліта подолала понад 2000 кілометрів. Каже, перед приїздом в Україну координувала рух естафети в своїй країні. Після цього вирішила познайомитись із іншими райдершами. Організувала весь тур. Там каталися і мені дуже сподобалось. Тому що ці дівчата, які приєднались до нас, вони були дуже цікаві. Я не думаю, що змогла би познайомитися з цими дівчатами просто так на вулиці. Тому я вирішила, що поїду далі, скільки зможу. Тому я їду до Румунії. Українська райдерша Ірина Павлюк приєдналась до естафети в Києві. Каже, планувала доїхати тільки до Житомира. Та в останній момент вирішила поїхати разом із іншими учасницями до Румунії. Я приїхала з Києва зустрічати до кордону дівчат. З собою я взяла щось переодягнутися таке, щоб повеселитися ввечері, якщо будемо розважатися. Дощовик, косметичка. Нічого такого особливого немає. Мастило для цепки своєї. З нашої сторони трошки мало дівчат. Якби зареєструвалися, і, як ви бачите, їде організатор, і їду я. Ну, і дехто там по дорозі приєднувався на дуже короткі проміжки. Австралійка Колет Едлін розпочала подорож із самого початку естафети у лютому в Шотландії. Каже, проїхала 20 тисяч кілометрів. На своєму мотоциклі вона тричі змінювала шини та двічі була на СТО. Планує проїхати естафету до кінця. У естафеті вже прийняло участь 1200 учасниць з різних країн. Я дуже люблю кататись на мотоциклі. Це чудова можливість проїхати кругосвітню подорож і побувати в кожній країні не просто як турист, а як байкер.
Естафету байкерші передають від однієї країни до іншої, розповідає український амбасадор Олена Пухова. Каже, український кордон перетнуло більше учасниць, та частина з них повернулась додому. В Україні байкерші відвідали Луцьк, Дубно, Київ та Житомир. У естафету пробіг по всьому світу для того, щоб показати, що дівчата-райдери є, нас багато. Ми маємо свої потреби в екіпіровці, в певні, в якихось для мотоциклів девайсах, я не знаю, спеціальних функціях. Да, наприклад, ми в основному невеликого росту, тому хотіли звернути на себе, мабуть, привернути увагу. Всесвітня мотоциклетна жіноча естафета, додає Олена Пухова, завершиться в Арабських Еміратах у лютому 2020 року. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр. Спортивно-туристичну мапу Хмельницького презентували в обласному центрі. Розробили її учні гімназії номер 2. Працювали над створенням 2 місяці. Мета проєкту – популяризувати здоровий спосіб життя серед хмельничан, розповідає керівник проєкту Артем Барабаш. За його словами, наразі створили сайт, де можна ознайомитися з мапою. Тому що спорт – це модно, і всі хочуть цим займатися, і це є дуже актуально в наш час. В нас у Хмельницькому їх налічується дуже багато, якщо брати всі спортивні майданчики та великі споруди міста. Зараз на нашій карті їх налічується близько 70 штук. І ми будемо працювати далі, щоб заповнити всю Хмельниччину, щоб кожен бажаючий міг знайти своє місце для заняття спорту. Основне завдання було створити такий сайт, в якому буде розміщено всі спортивні споруди, майданчики і стадіони нашого міста Хмельницького, для того, щоб їх було зручно знайти. Ну, інформація була зібрана нашими засідниками, і я отримав її всю для того, щоб організувати і згодом внести на сайт. Це другий проєкт, який розробили учні Хмельницької гімназії номер 2, розповідає директор комунальної установи «Молодіжний центр» Владислав Гребенюк. Наразі працюють над створенням третього. Але ті проекти, які ми спільно плануємо проводити, вже є декілька таких, не знаю, чи можна так на загал оголошувати, ідей протягом літніх канікул, і ми намагаємося різнопланово, мовить, збирати тут, обмінюватися думками для того, щоб той вогонь, який вони приносять в собі, мати можливість розпорошити більшій кількості і звернути увагу хмельничан, підлітків, школярів, студентів, працюючи молодь, що тут і зараз ми можемо творити своє майбутнє. 2 срібні нагороди здобули хмельницькі судномоделісти на регіональних змаганнях у Тернополі. Призерами стали Денис Котович і Михайло Кульчицький, повідомляє керівник судномодельного гуртка Хмельницького обласного палацу творчості дітей та юнацтва Юрій Гаркавенко. За його словами, на міжобласний чемпіонат з радіокерованих моделей «Суден» їздили діти до 13 років. Для більшості ці старти були першими в житті. Модель проходить фігурний курс по трикутнику. Повинно пройти 6 воріт плюс докування, так, щоб не задіти ці воріти. Спеціально звозив 3 наших нових дітей, щоб вони могли навчитися, потренуватися в бойових умовах до чемпіонату України. Юрій Гаркавенко каже, в 20-х числах червня в Житомирській області відбудеться чемпіонат України з судномодельного спорту серед дітей і дорослих, в якому він особисто та його вихованці братимуть участь. Це буде змагання радіокерованих моделей «Суден». Клас по радіокерованим моделям «Копія» – це і підводні човни, і самоходні моделі, і все інше. В Хмельниччині поїде 5 дітей, це 2 дитини з В'ясловоти і 3 від палацу творчості дітей та юнацтва, і дорослі. Дорослі ми зараз вирішуємо, хто буде їхати. Більше новин дивіться в наших вечірніх випусках о 17:00, 19:00 та о 20:30. До зустрічі!